Ми пропонуємо перейти на цікавий сюжет, а знову ж таки дізнатися, що готує наша Наталочка Чинталяна. І цікаво те, що зараз вона у відпустці, проте все одно вона поруч з нами у наших серцях, у наших очах, у наших думках. І тому давайте дивимося, що на сьогодні нам приготувала. Ну так, робиться. А яку ти фігурку робив от нещодавно? Ага. Може, за допомогою таких штучок? Ну так. Да. У сучасному світі діти так швидко ростуть і розвиваються, тому і індустрія іграшок не стоїть на місці. Вдалим поєднанням ігри та розвитку для малечі є кінетичний пісок. Він з'явився в світі 8 років тому та відразу став популярним як серед дітей, так і серед батьків. Тетяна, мати двох дітей, пригадує, як з'явився в їхньому домі той самий пісок. Кінетичний пісок нам залишився спочатку від старшої дочки моєї, перший наш. Ми його дали в 2 рочки погратися. Йому дуже сподобалось. Він грався, ну, так як він був ще маленький, він його трошки розкидав, і ми йому періодично доставали, потім забирали. Маркуші всього 3 роки, проте він вже знає правила користування кінетичного піска краще, ніж дорослі. Отак от? Це такі правила, да? Отак от треба, так? Треба і піти. Ага. Тетяна каже, що живий пісок однозначно став її помічником у вихованні дитини. Однозначно це впливає на розвиток дитини, це його розвиває, ну, фантазію, він сам вже знаходить, що, з чого, чим гратись, бо це ж просто пересипати не цікаво, він знаходить якісь ну, нові там всякі такі от, ну, чашечки, от навіть я зараз насипав, каже, компот, це робить вигляд, що він там п'є, бо, ну, я думаю, що він буде дорослішати, його фантазія буде розвиватись разом з ним. Зліпити з кінетичного піску можна будь-що. Ми, наприклад, робили кораблики, вежі та навіть чай. Маркуша здивував мене не тільки своєю винахідливістю, а й артистичністю. Ну що ж, ми готові вже з Маркушою робити наш замок, але перед цим розповім вам про один цікавий факт. Якщо ви хочете, щоб фігурка трималася якомога довше, треба брати всього лише 150-200 грамів кінетичного піску. Перевертаємо. Ну що, поїхали. От так. О, який він міцний. Подобається? Так. Клас. Пісок на вигляд ніби пухнастий сніг, проте склад його зовсім інший. До складу кінетичного піску входять 98% кварцового піску або звичайного, 2% силіконові масла. Складові не токсичні та не викликають алергії. Медики запевняють, що кінетичний пісок екологічний і повністю безпечний для дитини. Проте, як і будь-яка іграшка, він має ряд плюсів та мінусів. Із мінусів – це специфічний запах. Інтенсивний запах не повинен бути у такого хорошого качества сертифікованого кінетичного піска. Обычно он бывает незначительно выражен, не очень интенсивный и проходить должен за несколько дней после начала эксплуатации. Сейчас у нас будет весалка. Головека едет на другое. О, як і казали, має специфічний запах. Та пройшла всього година і справді запах не відчувається. До речі, такий пісок важливо правильно зберігати і ні в якому випадку не додавати воду чи фарбу в нього. Погравшись з кінетичним піском, я заспокоїлась. Спеціалісти підтверджують, така іграшка підходить як дітям, так і дорослим. Діти його люблять, тому що тут може розігратися повністю фантазія. Це мелка моторика, ручками можна створювати щось, ліпити різні фігурки. Не обов'язково їхати на море, а сидя вдома, ти можеш сісти і включати своє воображення, творити. Лучше з 3 років давати дітям, так це буде більш безпечно. І родителі желательно, щоб присутствовали. Справжня батьківщина кінетичного піску – Швеція. Ця країна і досі тримає в секреті істинний склад силіконових елементів. Тому експериментувати, роблячи в домашніх умовах подібний пісок, краще не треба. Я не думаю, що в домашніх умовах можна з точністю повторити. Може бути, на якесь час подобие створити можна, і поіграти, і вибросити, але це не буде використовуватися довго. Отже, кінетичний пісок – це універсальна іграшка. Вартість такої розвивалки в середньому 200-300 гривень. Якщо ви вирішили купити дитині такий подарунок, будьте впевнені, малеча буде в захваті. Наталія Чинталян, Кирил Шапар. Правда тут лайв.